Ще у фоє театру почала збиратися малеча з батьками, і всі в піднесеному настрої та в очікуванні перегляду прем'єри новорічної вистави «Летючий корабель». Серед відвідувачів і пані Катерина, давня поціновувачка спектаклів Академії руху. Вже 20 років жінка не пропускає жодної вистави, і от зараз за компанію взяла своїх двох онуків, аби малеча трохи розвіялась. Ну, настільки впечатляюче. Для дітей це дуже добре. Розвивающиеся, і костюми дуже красиві, відіграна дуже добре, тому є на що подивитися. Хочеться, звісно, щоб немножко у діток було вот это предновогоднее настроение, немножко ситуацию вот это, щоб все-таки для дітей остался Новий год, это как праздник. Ну, а театр в этом поможет. Вистава «Летючий корабель» – це інтерпретація української народної казки, коли у батьків було троє синів, двоє розумників і наймолодший Грицько-дурник. А цар їхнього королівства задумав видати заміж доньку лише за того, хто збудує чарівний летючий корабель. От двоє парубків і вирішили випробувати долю. Чи може нам вже час свій шлях обрати? Свій шлях! Ти б тому ж там, де наше щастя закотилося. Вкидемо ми до царя на обід! Проте не відстав від своїх братів і Грицько, що за допомогою добрих друзів побудував все ж таки корабель та завоював серце царівни. Я знайшов кохання, я тепер щасливий. Наша зустріч свято. До кожної вистави виконавець головної ролі Гриця Богдан Путрій ставиться по-особливому. Адже для молодого актора це можливість спробувати себе у різних ролях та знайти свій контакт з аудиторією. Як казала людина, театр – це не кіно, і тут з кожною виставою можна, точніше, з кожним показом можна вдосконалювати це творіння. Або ж, ну, щоб не втрачати зацікавленість для аудиторії і для себе, в першу чергу, змінювати деталі. Сама вистава «Летючий корабель» навчить малечу дружбі, взаємодопомозі, доброті. І це вже четвертий спектакль за період війни від Академії руху. До цього також показували вистави «Дідух», «Пепі Довга Панчоха» та «Акакій». На всі вистави, які вже зараз ідуть у нас в театрі, поряд з дітьми сидять їх дорослі батьки і дивляться, виходять, всі так, ну це ж треба, як тут гарно. От. Я всім розповідаю, що це, що наш театр оновлений після капітального ремонту, що задля нас, дякуючи нашій адміністрації міста, яка вклала в це і серце, і душу, і великі дуже кошти. Тому зараз сюди гарно прийти, провести час. «Летючий корабель» показуватимуть для криворіжців протягом новорічних свят. Вхідний дитячий квиток коштує 100 гривень, а дорослий – 120. На виставу можуть завітати до 70 глядачів, бо саме на цю кількість людей розраховане сховище, куди у разі повітряної тривоги спускатимуться глядачі. За анонсами спектаклів слідкуйте на офіційній сторінці театру у Фейсбук. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.